Якщо ви хочете відкрити власний бізнес в Україні, перш за все, що вам потрібно зробити, оцінити, яка система оподаткування для вас найбільш прийнятна. У нас є загальна система, єдиний податок, також форма організації бізнесу або підприємець, або підприємство. Як ми їх обираємо? Наприклад, якщо у вас продажі роздрібні, кафе, ресторани, роздрібні точки торгівлі будь-які, це зазвичай підприємець на єдиному податку. Він може і наймати працівників, все абсолютно робити, але в нього простіший облік буде. Для тих же кафе, ресторанів, в них є кухня, в них є алкоголь. Тут, коли ми говоримо про алкоголь, пальне, поставку деревини або інших видів палива, і ще багато видів чого ризикового, підприємець у нас відповідає всім своїм майном. Тому, коли у вас високий ризик або ви там платник ПДВ, то, звичайно, обирають форму господарювання підприємства, а не підприємця. Другий крок. Що ви хочете цей бізнес ввести? Майно, чи у вас буде чиста торгівля, чи у вас будуть якісь виробниче обладнання. Тут ви думаєте, як його правильно організувати. Якщо ваш бізнес має високий ризик, вивести з-під цього ризику ваше майно. Тоді майно доцільніше оформляти на фізичних осіб і здавати в оренду своїм підприємствам за ринковою вартістю. Найбільша кількість рейдерських захоплень, вона пов'язана з тим, що захоплюють саме підприємство, здійснюють тиск через податкові органи і інші перевірки, і стягують за рахунок майна ті різні заборгованості і штрафи, які можуть в процесі виникати. Тому це другий крок, який треба подумати, а що в мене є, що я туди хочу вкласти, і правильно його розмежувати по різних фізичних чи юридичних особах. Третій крок – це знайти кваліфікованого бухгалтера. Якщо директор, власник або керівник такого підприємства хоче власноруч вести облік, то він просто не працює над самою ідеєю, і його бізнес втрачається. Бухгалтерський облік, він займає багато часу, особливо в Україні. Якщо що в Британії це більш-менш можна поєднувати, то в Україні потрібно слідкувати за всіма змінами, дуже багато вимог до оформлення документації. І потім, після перших перевірок, такі ж підприємства приходять до нас, щоб ми їх спасали уже. Краще про це подбати на старті, тому що це запорука вашого росту і успіху.